Розслідування журналіста Джона Соломона набирає обертів, адже ця інформація багато на що може вплинути. Тепер це обговорюють у світових медіа. Подробиці автор розповів в інтерв'ю знаменитому Шону Ханіті з каналу Fox News. Докладніше дивіться далі. У команді Боба Мюллера вистачало людей, які ставили під удар і розслідування, і його репутацію. Але зараз уперше в центрі скандалу ключова особа – його заступник Ендрю Вайсман. Джон Соломон – журналіст, який понад 30 років висвітлює роботу Міністерства юстиції, знайшов факти щодо роботи Вайсмана, про які публічно ніколи ще не говорили. І після того, як опублікував їх у впливовому виданні The Hill, цю тему обговорюють на найбільших телеканалах і радіостанціях Америки. Ось у чому він сам бачить проблему. Ендрю Вайсман і Роберт Мюллер побачили, що справа розвалюється, і у них замало доказів, щоб висунути хоч якісь обвинувачення у змові Трампа з Росією. І на другому тижні розслідування Мюллер-Вайсман, а він навіть ще в новий офіс не переїхав, звертається до впливового українського бізнесмена, якого звинувачують у Сполучених Штатах із 2014 року. Мовляв, можу помахом чарівної палочки Мюллера зняти з тебе всі звинувачення, якщо надаси мені хоч якийсь компромат на Трампа. Йдеться про українського бізнесмена Дмитра Фірташа. Команда його адвокатів ретельно занотувала все, що стосувалося переговорів із Вайсманом. І ці матеріали отримав зараз Соломон. Проблема в тому, що український бізнесмен не хоче давати свідчення, не волює брехати і вигадувати історії, тож угода тріщить по швах. А тепер повернімося в літо 2017-го. Тоді справа проти Дмитра Фірташа розпадається на частини. Свідчення, на яких базуються обвинувачення в хабарництві, виявляються шахрайством. І два головних свідки, на виклад яких Міністерство юстиції спиралося для пред'явлення обвинувального акту, відмовляються від своїх показань. У діях заступника спецпрокурора немає злочину. Домовлятися щодо угоди зі слідством – звична практика у Штатах. Але консервативні ЗМІ схвилював моральний бік справи. Адже все виглядає так, що команда Мюллера одразу ставилася упереджено. І ще не маючи доказів і фактів, шукала будь-який компромат на Дональда Трампа. Навіть ціною угоди із захисниками Фірташа. Самому бізнесменові це тепер дає додаткові аргументи в австрійських судах, адже доводить політизованість запиту Америки на його екстрадицію. А для громадської думки у США це додатковий аргумент у суперечці щодо розслідування Мюллера, яке, навіть попри його формальний фінал, вже також турбує Сполучені Штати і не сходить із перших сторінок газет.